Ім'я Ката. Міліція встановила особу, що вчинила розправу над охоронцями столичного супермаркету. Фаворитка Нобелівського комітету. Юлія Тимошенко серед перших претендентів на премію миру. Провал пропагандиста. Міністра Табачника під час робочої поїздки нарекли віп-агітатором партії регіонів. Підкоп під село. Нелегальні копальні можуть поховати селище на Луганщині. Мої вітання. Ефір ТВ продовжує інформаційна служба. У студії програми сьогодні Олексій Ліхман. Особливості національного полювання на злочинців. Міліція ще не упіймала стрілка із каравану, але на всю країну оголосила, хто він, і про свої наміри його захопити. Чекати на затримання треба 38-річному мешканцю Львівської області Мазурку Ярославу Теодозійовичу. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Чоловік, якого підозрюють у вбивстві охоронців, тривалий час мешкав у Києві, працював у приватних охоронних структурах. Де планують затримати підозрюваного, не зовсім зрозуміло, адже, за словами міністра, встановити його місце знаходження правоохоронцям і досі не вдалося. Деякі ЗМІ вже повідомили, що правоохоронці шукали стрільця у столиці, у квартирі тещі, але марно. За будь-яку інформацію про його перебування міліція обіцяє винагороду. 10 днів тому, нагадаю, чоловік намагався скоїти крадіжку у гіпермаркеті, а після викриття відкрив вогонь по охоронцях, убив 3 людей, а ще одного поранив. Версію про те, що стрілець працював у правоохоронних органах, міністр Захарченко спростував. Ця людина займалася іншою діяльністю. Вона працювала в приватних охоронних структурах, займалася спортом, має звання кандидата в майстри спорту по боксу. Зараз ми приймаємо всі заходи для того, щоб цю людину затримати. Залишки мовного табору під українським домом розгромили. Зачищення наметів та стендів із плакатами розпочали на світанку. За словами активістів, кілька невідомих осіб у формі комунальних служб розгромили табір захисників української мови. Знищили усю агітацію. У свою чергу активісти подали скаргу до міліції. Однак через деякий час до містечка завітали самі стражі порядку. Без жодних документів перешкоджали мітингувальникам відновити свій табір. Міліція бій програла і пішла ні з чим. Нагадаю, протести під Укрдомом розпочалися у липні проти скандального законопроекту Ківалова-Колісніченка. В межах Європейської площі заборонено ставити будь-які намети, шалаки. Вже постояли намети 3 місяці. Ви не забороняли. Ми вам пояснили все. Вони просто кажуть, що ми не маємо тут права ставити намет, але вони ніяк це не обґрунтовують. Немає такого закону, який ми зараз порушуємо. Віталій Кличко пожалівся генпрокуророві на передвиборчий тиск та побиття своїх підлеглих. Учора ввечері у Білій церкві жорстоко побили кандидата в депутати від партії «Удар» Романа Григоришина. Коли той повертався додому з магазину, повідомляють у прес-службі партії. Наразі потерпілий перебуває у лікарні. Розібратись з правопорушеннями вирішив сьогодні лідер партії. Віталій Кличко. Він розповів генпрокуророві про усі передвиборчі біди. В свою чергу пан Пшонка пообіцяв відреагувати на отримані факти тиску якомога швидше. 10-денний термін буде прийнято рішення і надана правова оцінка по кожному факту, які викладені безпосередньо у зверненні партії. Вже зареєстрована заява і перші свої доручення вже отримала прокуратура міста Києва щодо надання оцінок. Я сподіваюся, що це буде не політична заангажованість, це буде дійсно правова оцінка таких дій. Гвіздок програми. Народу відкрили справжню мету поїздки міністра освіти у Донецьку область. У Горлівці Дмитро Табачник перебував як віп-агітатор від провладної більшості. Принаймні так його назвали у програмі перебування, яку вдалося сфотографувати місцевим журналістам. Головного освітянина зустрічали прапорами партії регіонів. А під час свого агітаційного туру Табачник відкрив школу у Горлівці, поспілкувався із директорами шкіл і привітав їх із днем учителя. Нагадаю, Дмитро Табачник 11-й номер у списку білоблакитних. Юлія Тимошенко має високі шанси отримати Нобелівську премію миру. Вона посідає 3-є місце з-поміж претендентів на цю нагороду. Про це свідчать дані букмекерів. Випереджають ув'язнену екс-прем'єрку, афганська борчиня за права людини і права жінок Сіма Самар та американський солдат Бредлі Меннінг, котрий викрав і передав порталу Вікілікс 250 тисяч документів американської дипломатії. Нині він під арештом очікує на судовий процес. Хто переможе у цій номінації, стане відомо уже за тиждень. Церемонія відбудеться 12 жовтня.
Війна на виживання у Луганській глибинці. Власники незаконних шахт у буквальному сенсі підкопуються під селище Анівка. Мешканці стали боятися за своє життя. Копальні розростаються, ґрунт осідає, а разом з ними і фундаменти будівель. Люди зверталися до міліції, місцевої влади та прокуратури, але копальні і далі працюють. У проблемі вирішили розібратися мої колеги. Розтрощені дороги, бруд та пил, візитна картка селища Аннівка. Легальну шахту тут закрили ще 2000-го, хоча геологи попереджали про великі поклади нерозвіданого вугілля. Тепер його видобувають нелегальні копачі у цьому кар'єрі. Кожного року тут розпочинають новий тунель, їх риють навіть під житловими будинками. За словами жителів Аннівки, у копанках безперервно працює техніка. Вже знищений гай та невелика річка, а з колодязів зникає вода. Бугри от это вот, все это ямы. Те, которые они копали, они этого не закопали у нас. Вот это самое, они работают, бросают и едут, делают дальше. Копанки себе копают. А там, что они выкопали, они это не закапывают. Постирать невозможно, посушить белье невозможно. Дома рушатся. Движение вот здесь вот, туда-сюда, круглосуточное, круглосуточное. Ссорились. Чуть ли не до кулачних бойов діло доходило. Ми перекривали дорогу, сусіди наші. Ми вчетвером вийшли. І зараз, тільки якщо що, одразу біжимо. В чому стоїмо, то ми біжимо. Не дай Бог машина, щоб пішла, тому що вже потолок сипеться. Про те, що селище руйнується, люди скаржилися і до міліції, і до прокуратури, і до мера міста Брянки, якому підпорядковується Аннівка. Микола Моргунов запевняє, копальні на території сусідніх районів, а контролювати їх він повноважень не має. На жаль, місто Брянка такого. Якщо подивитися на карту, у нас острова серед чужих земель. Тобто поселок Анновка, наприклад, окружена землями Попаснянського району. Криворожжя і Єліна – це слоносербські землі, практично опять перевальські землі і так далі. Прокуратура і міліція лише відписуються. Мовляв, виїжджали, нікого не бачили, розповідають селяни. Та мешканці селища кажуть, про будь-які перевірки нелегалів попереджають завчасно. Копальні, як от тепер, враз порожніють. Але вже завтра вони запрацюють з новими силами, переконують місцеві. Самі ж правоохоронці запевняють, працюють добре. Особи порушників встановили, кримінальні справи порушили. Але проти кого – не уточнюють. Установлені лица, які совершили дане преступление, тобто производили роботи по незаконній добичі вугля, уголовні діла знаходяться на розгляді в суді. Як правило, роботи проводяться в старих заброшених кар'єрах, раніше виритих в прежні роки, з місцевими жителями, з використанням кустарного обладнання, це, як правило, кустарні лебедки і приобретені електричні відбійні молотки. Поки місцева влада розбирається з межами власних повноважень, а суди розглядають справи, копальні діють і будинки не припиняють руйнуватися. Якщо так триватиме і далі, без житла можуть залишитися 7 тисяч жителів селища. Люди чекають на завершення судових процесів і воліють, щоб кар'єри взагалі засипали. Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, Тевай. 1,5 мільйона на голодних олімпійцях. Служба безпеки України розслідуватиме справу розтрати екс-чиновниками легкоатлетичної асоціації коштів, призначених на підготовку спортсменів у тренувальному таборі під Краматорськом. У Держслужбі молоді та спорту повідомили, що до них надійшла скарга від спортсменів. Там йшлося, що у липні під час підготовки до змагань їх не поселили у спеціально відведених приміщеннях, а замість цього відправили винаймати квартири у місцевих жителів. За підрахунками відомчої комісії, легкоатлетична асоціація заробила на оборудці 1 300 000 гривень. Тому передали документи слідчим та звільнили керівників федерації. Екс-чиновники відомства винними у розкраданні себе не вважають. Люди накануні виїзду, буквально за день, за два до виїзду, без питання і без води. Ну як? Це ті, які їдуть захищати честь нашої країни. Федерація, як вже заявив Госкомспорт або Держмолодьспорт, на своем сайте официально никаких денег от государственной службы не получала. Никогда за все 20 лет. Вот надо задуматься, почему так за уши притягивают федерацию к государственным деньгам, которым распоряжается совсем другая организация. Вертолітний майданчик Януковича нарешті запрацював. Щоправда, поки не за призначенням. Там не літають, а більше їздять і ходять. Та й то подіумом. На даху вертолітного майданчика на парковій дорозі у столиці проти ночі влаштували показ мод. Анастасія Станко дізнавалася, наскільки легко орендувати скандальне литовище і хто може собі це дозволити. Подіум на вертодромі. Його облаштували спеціально для дизайнерки Олени Мегдісової.
Тут вона показує першу колекцію. Гості, столичний бубон та політики. Окремі зізнаються, прийшли дивитися здебільшого на місце показу, а не на вбрання. Захотілося подивитися, як воно виглядає, власне, зблизька. Я так розумію, що це, напевно, перший єдиний захід, який тут відбудеться. Поспілкуюсь з організаторами, я так розумію, що, напевно, мають якісь певні зв'язки з тими, ну, з підрядником. Як і нардеп Горбаль, ТВА вперше потрапив до скандального об'єкту. Цей вертолітний майданчик на схилах Дніпра зводили буцімто для Віктора Януковича. Столичним водіям обіцяли, президент на роботу літатиме і не буде заторів. Заради вертодрому зрубали 200 дерев у заповідному місці. Державним коштом збудували естакаду, що веде з майданчика до урядового кварталу. Та згодом виявилося, вертодром приватний, а під ним сховали 5-поверхову будівлю, що всередині журналістам не показують. При спробі зняти організатори показу погрожують ТВА просто вигнати. Виключіть камеру, охрана, пусть виключіть камеру. Охорона тут на кожному поверсі, пояснює один із працівників технічної служби заходу. Самі секьюріті небагатослівні. А що там внизу? Внизу? Сервітаж? А що? Охрана дуже серйозна. Жди будки, один охранник на кожному там повороті. Ким треба бути, щоб влаштувати показ на такому секретному об'єкті? Ми запитуємо у дизайнерки Олени Мегдісової. Авторка колекції стверджує, місце просто орендувала у приватної фірми, що надає послуги аеротаксі. Це все дуже просто. Як це можна? Як це? Просто позвоніть і аеротаксі. Любой человек, в принципе, если поверит в себя и не будет думать, что это там что-то нереальное, сможет здесь провести мероприятие. Я ничего не платила. Щоправда, у чоловіка дизайнерки, бізнесмена з Донецька, зовсім інша версія потрапляння на вертодром. Знаєте, не місто друзі, рублі, і місто друзі. Все, партнери організували, мені допомогли. Віктор Мігдісов – бізнес-партнер сина президента. Його компанія будує для корпорації Олександра Януковича. А ще бізнесмен відновлює Межигірський монастир. Він поруч з парканом резиденції президента. Директор же вертолітного майданчика – його друг. Президент тут літати, так розуміє, не планує. Поняття не маю. На сьогоднішній день будь-який желаючий може орендувати взльотно-посадочні місця, да? За определенний тариф. А держава, часто... ви щось платите за все це? Чи як будь-який другий орендатор землі. Угу. Тобто, тут... Скільки це, якщо не таємниця, в місяць? Я однозначно не можу сказати. Показувати, що набудували під майданчиком, Олег Лисюк теж не хоче. Лише розповідає, внизу будуть ресторан, офіси та концерт-хол. І всі вони приноситимуть гроші приватній компанії, які пощастило збудуватись тут. Тут буде дуже сучасний, найбільший на сьогоднішній день в Україні, і не тільки в Україні, я думаю, в Восточній Європі. Центр обработки данных, например, ну, Силиконовая долина, это, конечно, очень круто в этом плане, но тем не менее. На вертодромі, хоч ще й не бачили президента, натомість в день показу тут таки приймали перших віпів. Головним гостем стала російська кінозірка Рената Літвінова, яка ніби знайома з дизайнеркою. В яких ви отношеннях з нею? Саме, що не на їх робочих. Да. А что это значит рабочий? Ну, что мне очень нравятся и эти костюмы. Олена Мегдісова стверджує, запросила Літвінову на показ із Москви, бо вважає акторку своєю музою. Щоправда, ще не визначилися, який образ натхненниці її найбільше до вподоби. Вона легенда. Знаєте, що таке муза? А який фільм її найбільше любить? Спасибо. Не знаєте, який фільм? Знаю, який фільм. Анастасія Станко та Олександр Тупік. Тивай. Більше новин дня далі у випуску. Зокрема, говоримо про таке. Варшавське провалля. У центрі міста розверзлася діра у метро. Шпигунський скандал. Росія отримала звинувачення щодо затриманих в Америці співвітчизників. Машина – друг людини. Японці навчили автомобіль впізнавати господаря і відгадувати його бажання. Тріумф грузинської опозиції. ЦВК підбила підсумки голосування по пропорційній системі. Дітище Бідзіні Іванішвілі, коаліція «Грузинська мрія», набрала 54% голосів. Головний конкурент парламентських перегонів, єдиний національний рух Михайла Саакашвілі, здобув трохи більше, ніж 40%. Інші політичні сили не спромоглися подолати і 5-відсоткового бар'єру. Водночас питання розподілу мандатів по мажоритарній системі досі залишається відкритим. Поки що лідирує опозиція. Грузинські мрійники перемогли у 39 округах, а висуванці від провладної партії – у 34-х. Остаточні результати ЦВК оголосить у понеділок, 8 жовтня. Тоді ж лідер опозиції Бідзіна Іванішвілі пообіцяв оголосити і склад нового уряду.
Місія ОБСЄ, Європарламенту, Ради Європи та інших європейських організацій оцінюють роботу ЦВК дуже позитивно. Разом з тим, усі зацікавлені сторони можуть оскаржити результати виборчих дільниць та рішення виборчих комісій у суді. Наразі ми продовжуємо розглядати усі скарги, які до нас надійшли. Провальний інцидент у польській столиці. Частина вулиці пішла під землю на місці будівництва нової лінії метро. Дорожнє полотно провалилося на глибину 3 метрів. Причини аварії з'ясовують. За попередніми даними, під трасою розмило ґрунт внаслідок прориву водопровідної труби. І хоча влада практично одразу перекрила подачу газу та води, деякі будинки все ж таки підтопило. Понад те, виникла загроза обвалу одного з них. Його мешканців, а це близько 100 людей, уже евакуювали. Центр Варшави перекрили для автомобільного руху, через що у місті утворилися страшенні затори. Натомість єдина лінія столичного метро працює без перебою. Найпотужніший обстріл Хомса за останні 5 місяців сирійське місто опинилося під зливою ударів. Для бомбардування урядові війська залучили як літаки, так і наземну артилерію. Очевидці стверджують, що хвилини на місто падало не менше, ніж 5 снарядів. У такий спосіб силовики намагалися вибити повстанців, які утримують місто. Про всяк випадок бомбили і околиці, адже існує версія, що опозиція здебільшого переховується поблизу мегаполісів. Скільки саме життів забрав напрочуд інтенсивний обстріл, поки невідомо. Водночас уряд нові війська з новою силою почали атакувати інші міста – Алепо, Дамаск, Хаму та Ідліб. Конфлікт між урядовими військами та повстанцями триває уже понад 1,5 року, і за цей час загинуло близько 30 тисяч людей. Арештовані у США росіяни не визнають своєї провини. Їм загрожує більше як 50 років за шпигунство, змову, відмивання грошей та порушення експортного законодавства. Справу почав розглядати Техаський суд у місті Х'юстон. Там зареєстрована компанія головного обвинуваченого росіянина Олександра Фішенка. Саме він, за версією слідства, останні 8 років був центральною постаттю у таємному вивезенні американських військових технологій до Росії. Нині під вартою загалом 4 обвинувачених, решта на волі під заставою. Росія заявляє, що ніхто із затриманих не має жодного стосунку ані до розвідки, ані до військово-промислового комплексу. Водночас ФБР наполягає на своєму і заявляє, той же Олександр Фішенко у 80-х начебто був російським резидентом у Берліні. Найшвидший радіотелескоп запрацював в Австралії. Він у десятки тисяч разів пруткіше може видавати відскановане зображення віддалених зірок та чорних дірок. Система для фактично ультразвукового дослідження космосу складається із 36 антен, кожна по 12 метрів у діаметрі. На їхнє спорудження витратили понад $150 мільйонів. Перші дослідження за допомогою нового радіотелескопа вчені розраховують зробити уже на початку наступного року. Та насправді австралійський радар є лише частиною найбільшого у світі ультразвукового зонда. Його спорудження завершиться за 4 роки. До австралійських потужних антен додадуть такі ж на території Нової Зеландії та Південно-Африканської Республіки. А загалом у мережі об'єднають кілька тисяч радарів. Розумну міську машину презентували японці. Концепт уміє впізнавати водія, підказувати дорогу і повідомляти на мобільний телефон, чи все в порядку на стоянці. Мініатюрними машинами для мегаполісів уже нікого не здивуєш. Проте цей малюк здається втіленням штучного інтелекту. Електроніка автомобіля підлаштована під інтеграцію зі смартфоном власника. Завдяки цьому автівка вміє перемикати кондиціонер, замикати двері та навіть стежити за будинком із машини. А спеціальні датчики роздивляться, хто намагається відкрити авто. І якщо господар, двері самі відімкнуться, і машина запустить програму привітання, після чого спробує вгадати маршрут руху і запропонує найкоротший шлях. Крім того, сама увімкне протитуманні фари або, наприклад, музику. На цьому в мене все. Я дуже дякую вам за увагу, гарних вихідних і до зустрічі.